Музеи – это бизнес, а не бремя для государства. Они могут и должны зарабатывать сами. В этом уверена администрация Мукачевского замка. За последние годы здесь не взяли из бюджета ни копейки. Как им это удается, давайте узнаем. Мукачевский замок основали еще славянские князья. Во внутреннем дворе памятник Федору Каритовичу. При нем удалось построить уникальный по тем временам колодец. Его глубина 85 метров. Він вирубаний у кам'яній скалі. Немає відповідей на питання, як це люди могли зробити такими примітивними знаряддями праці. 10 лет назад колодец отреставрировали. Со дна подняли більше тонни мусора. Среди хлама нашли даже исторические экспонаты. Цю бочку, якою піднімали воду, знайшли, коли розчищали 10 років тому назад. Це стара, автентична, така... стара. Іменно красотою архітектурних форм і історії замок манять туристів, а вони – головна стаття доходів. З кожним годом посетителей все більше. На майські праздники їх зафіксували рекордне кількість – 10 тисяч. Ця група школьників приїхала із Венгрії. На уроках истории нам много рассказывали о Мукачевском замке, поэтому приехали сюда. Очень понравилось. Мукачевский замок принадлежал семье Ракоце, которая вела венгерскую освободительную борьбу. Это часть нашей истории. Чтобы заманить побольше посетителей, в замке организовывают новые выставки. В прошлом году в комнате музея открылась экспозиция, посвященная войне на Донбассе. Переважна частина экспонатов – это речи, которые... передали мені із 128-ї бригади, із нашої, яка базується в місті Мукачево. Тут великий потік туристів, багато за кордону, багато людей, які не знають реальну ситуацію подій на сході України взагалі. Кроме того, в замке отреставрировали рыцарский зал, в котором можно провести свадебную церемонию. Нам уже другий місяць поспіль вдається реалізувати проект «Шлюб за добу». Десь 30 пар. За год замок получает больше 10 миллионов гривен прибыли. Этого хватает на зарплату сотрудникам, коммунальные платежи и текущие ремонты. Завершуются, вернее, поточные работы саме по оновлению фасадов среднего двора. Там мощение бруківки. Тут был речковый камень, мы его заменили. В Мукачевской мэрии говорят, замок входит в тройку самых прибыльных коммунальных предприятий города. Протягом останніх років жодної копійки з міського бюджету на фінансування даної установи не витрачалося. Це не позиція не давати гроші. Справа в тому, що тих надходжень, які надходять на цей спеціальний рахунок, достатньо для того, щоб проводити всі ці роботи. Марина Коваль, Юрій Ковальов, подробності телеканал Інтер, Закарпатська область.